У Києві під час виставки дитячих малюнків «Світ навколо мене» збирали кошти на укриття в Бердичівській спеціалізованій школі та Новоборівському дитячому будинку для дівчаток. Ці навчальні заклади опікуються дітьми з порушенням розумового розвитку. Малюнки для виставки, основною темою яких стало життя маленьких українців до та після 24 лютого, збирали з усієї України та навіть за кордоном. За словами директорки благодійної організації «Діти дітям» Наталії Киселюк, частину коштів зібрали раніше і розпочали ремонтні роботи. Проте для придбання обладнання потрібно ще 100 тисяч гривень. Але основна місія сьогоднішнього нашого закладу – трохи відійти від цього і сказати, перш за все, і дітям, і батькам, що наше життя триває, що наші хлопці сьогодні піклуються за наше життя на фронті. Ми віримо, що все буде Україна.